Кривавий треш! Команди Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі стикнулися в Ріяді, внаслідок чого батя Ф'юрі отримав розсічення. З чого почалася вся ця історія? Що потім сказав циганський батько і сам Олександр Усик? А також як на історію відреагував постраждалий? Розпочався тиждень історичного бою, тому якщо ви ще не підписалися і не влупили по дзвіночку, це дарма, бо точно щось пропустите, тому камон, виправляйтеся просто зараз. Ви лише подивіться, які є люди у Ріаді. Ентоні Джошуа уже на місці і буде з рингсайду стежити за протистоянням за Абсолюта. А хто його знає, може ще й в ринг підніметься, аби подивитися переможцю в очі. Хоча, десь я вже бачив такий сценарій. Раніше Туркел Альших казав, що організація бою Ф'юрі Джошуа входить у його плани. В силах Усика зробити так, аби цього не відбулося, однак пояс у AJ все ж таки може бути. Справа в тому, що в неділю ми дізнаємося ім'я Абсолюта, але ж ненадовго. IBF уже не раз казала, що дає можливість провести перший бій, але на реванш вона не погоджується і зробить свій пояс вакантним. Антоха якраз чекає бою Дюбуа Хергович 1 червня, аби вийти на переможця і посперечатися за ремінь. А потім Ентоні точно захоче об'єднання. Тобто або Усик, або Ф'юрі. Ми дійдемо до конфлікту команд Усика і Ф'юрі з кривавим батію Цигана, однак перед тим у вас є шикарна можливість забрати футболку зіркових українських футболістів і допомогти війську. Донат всього 200 гривень дає вам один квиток на розіграш футболки з підписами Зінченка, Мудрика, Забарного, Миколенка та Ярмолюка. Ціль – допомогти 53-й бригаді і закупити FPV-дрони і засоби радіоелектронної боротьби. Як виграти фантастичний футбольний приз і допомогти Збройним силам України? Дивіться в описі до цього відео. Це що, бомжометр від Ф'юрі? What? Цигану запропонували віднести супертяжів до однієї з 5 категорій. Друг, повага, робочий мужик, бомж і великий бомжара. У переліку були аж троє українців. Віталій Кличко та Усик опинилися у списку тих, кого Ф'юрі поважає. А ось Володимир Кличко посів місце в одному ряду з Джошуа і Вайлдером, як великий бомжара. Стартували медіа-події до бою Усик-Ф'юрі. Обидві команди прибули на них і перетнулися між собою. Постраждав батько боксера Джон Ф'юрі. Правда, нарвався сам. Усик разом із Красюком давали інтерв'ю для Sky Sports. Аж раптом на фоні дедалі гучнішими ставали вигуки «Ф'юрі, Ф'юрі!». Це була команда Цигана, яка зривала медіа-активність українця. По таких кадрах здалося, що Ф'юрі віддубасили ще до поєдинку, але є повтор, який показує, що Джон сам телепень, який задирався, сам вдарив члена команди українця і сам же постраждав. Після такого крінжу на вустах лише одне запитання до цього дядька. Що ти таке дурне, йопсю? Ти ж... Заради прозорості всієї ситуації я відзначу, що він все ж таки потім вибачився. Щирі вибачення всім причетним. Ми просто такі. Емоції та напруга зашкалюють. Він був дуже неповажним хлопцем. Якщо ви підійдете близько до оточення бійця, вас можуть спіймати за щось. Для мене важлива повага до мого сина, а він цього не проявив. Він згадав мого сина, і це все. Тож він мав би мати повагу. Мене не турбує кровотеча. Це те, заради чого ми живемо. Ми боремося з людьми. Це для мене звичайне явище. А постраждалий також відреагував на такий несподіваний двіж. Якщо він від імені, з ним таке відбувається, він перегрівається. Що буде на рингу, коли усі вийде? Якщо він старий, воно старе, але більше. Anyway, we respect the age. Як це? Великий шкаф громко падає. Приймеш від нього ізвиніння? Та, звісно, я би йому порекомендував, щоб він не виходив з такими емоціями на бій, краще би він дивив собі закритими очима. Поставити на бій баті Цигана проти Станіслава Степчука поки що не можна, зате можна зробити прогноз на бій Усика та Ф'юрі на Фавбеті. Вибирайте свого фаворита перед боєм і робіть ставки з українським букмекером. За нашим посиланням у закріпленому коментарі новачки отримують іще й бонус. До 15 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. На цей момент із батьком відреагував Олександр. Listen, for me, it doesn't matter. Для мене це не має значення. Мій фокус – це тільки бій. Погана поведінка від команди Ф'юрі, від його батька – це тільки їхня проблема. Я думаю, що у Тайсона біполярка. Один тиждень він каже на мене «кролик»,
поганий хлопець, бла-бла-бла. Інший тиждень – уже хороший боксер і багато інших хороших слів про мене. Я не думаю про це. Мій фокус – тільки бій. Мій прогноз на бій – красивий бій, красива перемога. Олександр, The Cat, Усик, Undisputed Heavyweight Champion on the World. 404. Жорстка реакція Усика на кольори російського прапору. Відео про це уже доступне за підказкою.